Доброго ранку, Полтава! Доброго ранку, полтавці, доброго ранку, гості міста, доброго ранку, марафонці! А вже в сьомий рік Полтава приймає у перший тиждень вересня вже традиційний «Нова пошта» на півмарафон Полтава. В цьому році ця подія зібрала близько 4 тисяч учасників на всіх дистанціях. А для нас, для компанії New Run, це взагалі 59-й старт серед всіх великих, маленьких стартів. Наступний старт дебютний. Я щиро бажаю вам відчути сьогодні власну силу на дистанцію.